Доброго дня. До вашої уваги представлений Jaguar I-Pace 2019 рік випуску. 90 кВт батарея, 400 коней. Самі максимальні комплектації HSE на хороших дисках, чорних з хромом, в чорному металіку, повній комплектації. Зараз ми пройдемося по комплектації на пневмоавтомобіль з безключовим доступом на мертвих зонах. На чотирьох камерах. Чотири камери. Радарські фари. LED Technology. Диски всі в ідеальному стані. Автомобіля 58 тисяч пробігу. Оригінала. Тормозні диски виробітки не мають. Дуже хороший збережений автомобіль. Зараз пройдемося по салону. Комплектації підігрів лобового вікна. Мертві зони. Музика. DVD. Так. 404 кілометри на 98%. Автомобіль може проїхати. Музика Meridian Surround, пам'ять сідушок, електровікна, електрозеркала, максимальні регулировки, 18 регулировок. Дуже хороший пінячний салон, в ідеальному стані на вентиляції, на масажах, пневмо, DVD автомобіля. Далі. Автомобіль з чорним потолком хорошим. Всі обшивочки. Мертві зони показує при зоні відкривання дверок. Салончик повністю вікновий. Дуже гарний колір салону. Підігрів задніх сидушок. Кришка багажника. Камера заднього виду, камера в зеркалах. По салончику пройдемося. Сам салон як новий. Дефектів ніде немає. Всі обшивочки мігенькі. Все зашито комбінованою шкірою. Коричневою з чорною. Це автомобіль в максимальних комплектаціях. Воно так йде. Так само регулювання сидушок, пам'ять сидушок пасажира. Підсвітка спідкарт автомобіля. Хороший надійний автомобіль, який проїжджає під 450 км в дуже хорошому чорному металіку. Дуже колір переливається великими перлинами. Підігрів лобового вікна. Дуже якісний електромобіль. Високий. Однозначно для їзди по міських дорогах і таких автових. Максимальні комплектації HSE
Варті ваші уваги. Разі з схвальністю займіть за номером телефону і вказаним оголошенням. Будемо раді вам відповісти. Чорний металік. Дуже хороший.